Я готова голосувати за чотирьох речей, якщо будуть прийняті наші чотири концепції. Перша – це поєднати Крим і Донбас. Там має бути обов'язково Крим, тому що ми не можемо торгувати однією територією за рахунок іншої. Ну і це начебто те, що було прийнято. Кажуть, є, да. Да. Друге, ми маємо повністю забезпечити виконання Росією саме от тих міжнародних договорів, які вона не виконує, і на Росію покласти зобов'язання як на державу-агресора, на державу-окупанта. Ну і третє, дуже важливо, нам треба повертатися на 160-ту статтю Конституції, коли президент є головнокомандуючим, створюється ставка військовокомандуючого, і у нас не буде тоді Маріупольського суду, який на 13 років виносить вирок нашому прикордоннику за те, що він виконував ці речі.